Друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». В цьому відео пропоную вашій увазі огляд двох чудових гібридів «Мадрілен» та «Бьорн», які ми вирощуємо у своїй теплиці. Ми подивимося, скільки на якому гібриді є плодів. Ну, порівняємо трішечки. Обіцяв це зробити, коли з'являться перші плоди. Зараз саме такий влучний момент, і ми можемо побачити, як що відбувається. І також розповім, чим підживлювати огірки для того, щоб вони безперервно плодоносили. Вирощуємо невелику кількість двох цих гібридів. Дивіться, оце перший вздовж доріжки ряд у нас Мадрілен, а інший, другий, Бьорн. Вони зараз ось в такому розвитку, приблизно метр їхня вишина, вирощуємо в пакетах. В пакетах біля 7-8 літрів ґрунту саморобного. По зросту вони однакові зараз. Листя, кольор, все однакове. І якщо б не знати, що тут вирощуються два різних гібриди, то можна одразу це і не зрозуміти. Взагалі це неможливо так на око візуально зрозуміти, тому що вони нічим не відрізняються. Але давайте подивимось на врожайність. Дивіться, ось це Мадрілен, як вони плодоносять. Ось такий плод в середньому, це карнішонного типу. Ми не видаляли перші огірочки на перших пазухах, як дехто це робить. Єдине, що видаляли в кожній пазусі, пасинки. Це робимо обов'язково. Ми вирощуємо поки що на одне стебло. Тобто ось на одному цьому стеблі і збираємо. Ну дивіться, які огірочки. Гарного кольору, такі в міру колючі. По одному, але ж є багато ще огірочків, які не пішли в розвиток. Ось тут два, але рослинка тягне тільки один. Оцей, скоріш за все, він пожовтіє і відвалиться. Ну, так в кожній пазусі є і будуть, точніше, плоди. Ось вони так. Це Мадрілен, ще раз нагадаю. Давайте на інший перейдемо. Це також Мадрілен. Давайте інший подивимося. Це сімодольний листик, він вже не потрібен. З самого низу розпочинаються плоди. Раз, два, ось три, так, чотири. Но картина та сама. Бачите, один витягується рослинкою, один огірочок, інший не витягується. Він залишається в такому початковому стані. Але мені подобається. Мені подобається, як це виглядає в цілому на рослинах. Ну і так далі. Я думаю, немає такого великого сенсу дивитися весь ряд. Те ж саме відбувається на наступній рослинці. І там також. Давайте подивимось Бьорн. Це другий ряд. Він ближче трішки до стіночки. Тобто йому було там прохолодніше. Тому на це треба робити деяку таку невеличку поправку. Якось я пройду сюди, щоб нам було зручно його роздивлятися. Друзі, тут ситуація, ну, схожа. Схожа також. Молода рослинка. Вона не може два огірочка витягувати. Але Бьорн, я, ну, ми його неодноразово бачили в минулому і вирощували. Дивіться, у нього такий букетний тип. Ось три огірочка намагалась. Молоденька рослинка їх всі три, звісно, на перших пазухах не тягне. Але ж, якщо б це була доросла, хорошо, добре розвинена рослина, вона б потягнула. Ось такий огірочок, такого він кольору, такої форми. Непогано виглядає. Але плодів я бачу ось наступні. Ці пазухи трішки заменші, ніж на Мадрілені. Тобто Мадрілен, ну ось давайте ще так подивимось. Ось Мадрілен, так? Ось вони такі, ось плоди, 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 плоди. Ось в такому розвитку. І давайте одразу переходимо на Бьорн. Ось перший, так би мовити, непогано ось там ось. А тут вже так поменшенькі вони. Тобто трішки пізніше. Але ще раз нагадаю, що треба робити таку
поправку на те, що Бьорн у нас ближче до прохолодної стінки. Зараз та температура, вона, в принципі, вирівняна так в нічний час, але на початку, коли висаджували в квітні місяці, то це було відчутно. Ну і далі подивимось також Бьорн. Хочу сказати, що в майбутньому Бьорн буде чудово виглядати. Бачите, ось букетний тип плодоношення оцей, він вже, його можна побачити багато-багато. Ось, бачите, по три, прямо по три огірочка. Ось знов три огірочка. Ось два огірочка. Побагато-багато. Я тоді, давайте ще так ми зробимо, в наступному, в майбутньому, ще раз ми до них повернемось з таким оглядом, коли рослинки вже більш такі стануть величенькі. І давайте зараз про підживлення, яким їх ми підживлюємо. Раз на 12-14 днів ми проводимо підживлення. Ну, цим рослинам один раз, вони у нас ще такі молодесенькі. А ось цим, це у нас зовсім інші, це мертуси, ми їх раніше висаджували, да? Вони і такі доросліші, кущики, бачите, вони набагато розвиненіші, ніж оці. Ці ми вже так раза два-три підживлювали. Це курник. Курник, я розповідав колись, як його приготувати. На ваших екранах, друзі, ми змішували 5 кілограмів курника гранульованого і 5 літрів води один до одного і додавали туди 250 мл Байкалу. Це ефективні мікроорганізми, які дозволяють допомагати рослинці засвоювати елементи живлення. Залишали ось цей розчин на 3-4 дні, поки він забродить. І зараз проводимо підживлення. Ось скільки залишилося, вже трішки залишилося, друзі. Додаємо половинку півлітрової баночки на 10 літрів води. Дві третинки півлітрової баночки розмішуємо в 10 літрах води. Таким чином ми підживлюємо, і в цьому розчині знаходиться майже вся таблиця Менделєєва, всі елементи живлення, які необхідні для того, щоб огірочки у нас безпрестанно на них було плодоношення. До речі, це повністю органічне підживлення. Ну, все те, що ви любите, все те, що подобається, особливо дачникам. Органічні добрива і Байкал-М – це мікроорганізми, якими ми засіляємо почву, підвищуємо родючість ґрунту. І курник. Курник також – це суто органіка, яка в своєму складі має багато поживних речовин для рослин. До речі, це ось для огірків таке підживлення раз на 12-14 днів без проблем можна проводити. Але ось для томатів таке підживлення вже не підійде, тому що томати зажирують від підживлення курниками. Там трішки інша історія. До речі, якщо немає у вас курнику, Байкалу, я посилання залишу в описі під цим відео. І Тетяна Вікторівна вам швиденько це може надіслати. Ви замочите, як я розповів. І будемо продовжувати вирощувати огірочки далі. Це підживлення, до речі, підходить не тільки для огірочків, а й для багатьох культур, які ми вирощуємо на городі. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім гарних урожаїв і мирного неба над головою. До побачення.